С удовольствием представляю наших гостей. Сегодня у нас в студии Юлия Шеймухова, пресс-офицер Запорожской патрульной полиции, и Денис Кияшко, полицейский Запорожской патрульной полиции. Здравствуйте. Доброго дня. Доброго дня. Так, от перше питання таке. Зараз вступили в дію нові правила дорожнього руху, так? От трохи підробніше, да, про це. Ну, дивіться, з 28 квітня 2017 року були внесені зміни до 41 статті Закону України про дорожній рух, в якому право переваги в русі на перехресті з круговим рухом надано транспортним засобам, які знаходяться на самому перехресті. Ну, щодо цього закону зміни давно вже назрівали, його внесли згідно з європейськими правилами, тобто це не наші інновації, це європейський досвід, який там давно вже дає свої позитивні плоди, тобто там зменшено кількість ДТП, ну і нарешті цей досвід дійшов і до України в даному випадку. Згідно цього закону, перевагу в русі мають ті, хто знаходяться на перехресті, як я вже казав раніше. Тобто будь-який транспортний засіб, який виїжджає на перехресті, він повинен надати дорогу тим транспортним засобам, що вже знаходяться там. Ну, поки що цей закон, ну, він то діє, але дорожні знаки, які там знаходяться в деяких перехрестях, і дорожня розмітка, вона не зовсім відповідає дії цього закону. От з'явилися якісь нові знаки, які водії навіть не знають, що це таке. Наприклад, трикутник, і в ньому чорна така велика крапка чи знак круг. Знак оклику. Не оклику, а круг такий чорний. Це що? Це пов'язано з ДТП. Це місце концентрації ДТП, і взагалі під цим знаком ще ставляться табличка, який саме ДТП, який саме, тобто це чи зіткнення одних транспортних засобів з іншими, чи наїзд на пішохода, чи на перешкоду, там табличка позначається. Це вони потрібні для того, щоб водії були більш уважними. Ну, і не тільки водії, звісно, і пішоходи. А хто от ці знаки, ну, монтує на дорогах? Яка служба от у Запоріжжі? Ну, у нас є департамент інфраструктури та благоустрою міста Запоріжжя. Вони займаються. Але взагалі це дуже багато структур, які займаються, скажімо так, дослідом необхідності таких знаків. Ну, наприклад, навіть наша структура патрульної поліції. Кожного дня я особисто, в тому числі, виїжджаючи на патрулювання, десь знаходжу якісь недоліки у дорожній розмітці, у знаках, можливо, десь він лишній, можливо, десь є необхідність замінити старий, вицвівший або вигорівши на сонці. Або потрібно новий знак, де є якась проблема, що знаків нема, або їх там, ну, наприклад, вкрали, або просто його ніколи там не було і необхідно встановити. Про це пишуться рапорта нашою службою, які направляються далі на департаменти і структури, які займаються, ну, кожен своєю працею в тому. О, Денис, розрішите доложити. Там рядом з дитячою лікарнею ми бачили, знак висить на дереві, що йде ремонт, його вже немає, а, ну, як то, поворот направо заборонений. Це на проспекті Маяковського? Ні, там, де танк. Де танк? Бо на проспекті Маяковського. Обласна дитяча, да. А я от хотіла спитати ще. У Запоріжжі багато знаків, дуже багато. От нам просто водії казали. Заборонена парковка. Зупинка. Зупинка, так. І кажуть, якщо була заборонена стоянка, правильно я говорю, так? Да? То тоді було б легше, можна було б людину висадити і її б не штрафувала, так? Все місто от цими крестами увішано. Може щось з цим зробити? Ну, взагалі їх же ж вішали не просто так. Є люди, які займалися, і вони дивилися, чи є доцільність цих знаків. Якщо їх почепили, ну, ми не будемо казати, де саме, а взагалі, якщо казати про ці знаки, то там, де вони висять, значить, є на то доцільність якась. Як у нас обстоять діла з безпекою дорожнього руху? Вже є статистика, вже у вашої служби якийсь досвід дуже великий. Як можна проаналізувати ситуацію саме на запорізьких дорогах? Ну, саме на запорізьких дорогах, ну, це у нас статистика свідчить про дорожньо-транспортні аварії, які бачать і місцеві мешканці, і більше все резонансні, гучні з громадським транспортом, це наше концентрація, як підйомна Пушкіна, там були перевертання саме маршрутних транспортних засобів, де постраждали багато пасажирів. Це і взимку було, і навесні.
Також травневі свята запам'яталися дуже тим, ну, там, це у нас перехрестя проспекту Соборного та бульвару Шевченка, де там було ДТП з потерпілими, там машина таксі і також легковий автомобіль, який перевернувся, прибережна магістраль, там взагалі-то більша швидкість. Швидкість. Ну, патрульні поліцейські реагують на дорожньо-транспортні пригоди, якщо водій або свідки цієї події звертаються на лінію 102 і фіксують те, що на певній вулиці сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля. Водії мають право відмовитись від оформлення матеріалів, вони можуть розійтися європротоколом. Це видає їм страхова компанія, сума відшкодування – це якщо автомобілі зазнали технічних пошкоджень в рамках 50 тисяч гривень. І вони на місці складають цей європротокол і здають їх в свої страхові компанії, які вже потім вирішують і компенсують їм витрати на ремонт. Ну, як свідчить статистика дорожньо-транспортних пригод з початку року, патрульні поліцейські вже виїжджали на 1265 дорожньо-транспортних пригод, з них було 177 ДТП з потерпілими. Це з початку року? З початку року, з 1 січня 2017 року. З них 9 осіб загинуло і 243 особи це зазнали тілесних ушкоджень. От чим ви пояснюєте таку статистику? Причини можуть бути будь-які, але основними є в нас це порушення правил маневрування. Також у нас недодержання дистанції, ну, це основне, перевищення безпечної швидкості руху саме в пересуванні в рамках міста, тому що швидкісний режим обмежений в місті, але водіїв це ніяк не лякає. Також порушення правил по проїзду перехресті, це на перехрестях серйозні такі ДТП, які всім запам'ятовуються, а також це керування транспортом в нетверезому стані, це нетверезий водій, це перш за все небезпека як для пасажирів, як для пішоходів, для оточуючих. Нещодавно, буквально два дні тому, всі в місті говорили про ДТП, яке сталося на вулиці Чумаченка за участю нетверезого водія, як він в'їхав в дві автівки припарковані. Ну, це нещастя те, що в автівках нікого не було. Да, постраждав лише пасажир, але він незначні ушкодження. А буває, за вини нетверезого водія страждають всі пасажири. І це не лише там тілесні ушкодження, інвалідність, це ще може привести до літальних випадків. Це зрозуміло. От я хочу спитати, у нашому місті ми говорили про знаки, але на мій погляд дуже погані справи з розміткою на дорогах. Ну, її просто не видно навіть в денний час. Міська рада займається цим розміткою саме. Ну, як у нас є сектор безпеки дорожнього руху в управлінні патрульної поліції, і він займається саме контролем цього розмітки, саме нанесення розмітки тих самих дорожніх знаків, які Денис. Ну, бо це ж безпека, бо переходів навіть не видно десь. От скажіть, будь ласка, в нас був один таксист, який сказав, пенсійного віку, така порядна людина, він став не під той знак, його штрафували. А по закону, я пам'ятаю, його широко рекламували, нововведення, що перше порушення, бали начисляються там, попереджують, а потім вже штрафують, не зразу. От чому зразу штрафують людину? Щодо балів, закон то є, він і на залі, наразі є. Але проблема в тому, що його зробили, а сам механізм списання цих балів, які повинні бути, він не працює. Він його просто не працює. Він існує, але не існує, такий парадокс. Тому щодо балів списання, його немає зараз цього. Тому штрафують зразу, так? Ні, тут більше відношення. Я особисто за себе скажу, що, звісно, порушень дуже багато. Але коли з людиною спілкуюся, з порушником, ти приблизно розумієш, що з себе людина
уявляє. Угу. Якщо це несвідоме правопорушення, або людина ну, намагалася уникнути, з якоїсь причини там порушила, ну, не будемо там деталі вдаватися, то, звісно, я можу піти людині на зустріч і розумію, що це ніхто не хоче класти свої гроші за те, що він там ну, якусь помилку зробив секунду, десь там замислився про щось і там забув щось, чи не звернув увагу на якийсь знак. Буває, звісно, таке. А якщо людина свідомо порушує, і намагається казати, що то взагалі не він, чи там ще щось придумує, якісь там... Ні, а от що, ну, я розумію, всі ми люди, да? От так, така ситуація. А от що головніше? Знак, закон чи здоровий глузд? Оце я дивилася на ці ситуації. От європейські норми вводять, так, а знаки ще висять. Головніше знак, да? Чим закон? Чи закон? Чи знак? Ну, якщо знак і закон, то, звісно, головніше. Тому що знаки, вони постановою Кабінету міністрів утверджені. Постанова Кабінету міністрів має меншу юридичну силу, ніж закон України. От. Але ви ж додали ще й здоровий глузд. А, да, здоровий глузд, бо оцей таксист, він чи дядечка, я не буду говорити, хто, він показував і говорив про знак, який був встановлений ну, неправильно. І він там з мерією розбирався, і це було, ну, зупинки не було, а знак висів з допотопних там часів. І його штрафанули. От, ну, така ситуація, може, є якісь інші там, от, до речі, їдеш часто по наших дорогах, ремонт був колись, а знаки ще ну, висять. То оце про здоровий глузд. От чим керуватися? Чи це совість ну, патрульного? Совість патрульного. Да? Отак от. Ну, я вам скажу, от, наприклад, ті ж кажете, що зупинки громадського транспорту, наприклад, от уночі, ну там, наприклад, у 3 години ночі. Ми розуміємо, що в правилах дорожнього руху чітко прописано, що там немає такого, що там 6 часов, чи 5, чи ну, який там години. Але є знак, є порушення. Тобто фактично людина може отримати постанову за адміністративне правопорушення. Але ми ж розуміємо, які маршрутні транспортні засоби можуть бути у 3 години ночі. Ну, ніякі. Це якщо поліцейський такий попадеться, що буде принципово, або позиція людини буде якась принципова, ну, в чомусь. То, можливо, навіть будуть і так наказувати. Але взагалі, ну, це, щодо здорового глузду, то це ви правильно кажете, що це. Ну, повинен бути, так. Да. Да. А вам, звісно. До речі, от в старій системі ставили плани, так, по штрафам, по доходам. У вас таке є? Ні, такого немає. Немає? Ніяк? Є порівняльна робота, ну, тобто, як відпрацьовують екіпажі. Є екіпажі, які багато викликів відпрацьовують, є якісь там постанови складають, а є екіпажі, які там мало викликів відпрацювали, і, наприклад, немає так, там ось цієї, ні постанови. Давайте поподробні. Тобі ж, той екіпаж, що багато склав протоколів, його примірують, так? Ні, а ви невірно розумієте. Це означає, що люди працюють. Ну, як на будь-якому там, я не знаю, на заводі є людина, яка, ну, я не кажу за норми виконання якогось там об'єму а праці. А може він просто ловить та, ну, наказує? Можливо, так і його ж ніхто не наказує того, хто це не робить. Просто кажуть, що дивись, оцей робить стільки, а ти, от, наприклад, так, чому? Просте запитання. Район може залежати. Можливо, специфіка району, так, звісно. Там, саме там, де знаходиться патрульний автомобіль, там, де працює саме цей екіпаж, це заводський там район, або ж тут центральний, Олександрівський, Вознесенівський. Судячи навіть із статистики криміногенної ситуації, це Дніпровський район, Вознесенівський, Олександрівський і Комунарівський район. Це всі центральні райони. Так от, заждіть, я не поняла. Чим більше оцих порушень, тим краще за логікою начальства працює патрульний, ні, так? Ні, це не є ознакою тому, що це працює екіпаж краще. Це є ознакою того, що екіпаж працює. Скажімо так, взагалі працює. Ні, от дивіться, я була системним програмістом. Я періодично робила аварії на ВЦ, тому що чим краще ти працюєш, тим гарніше працює техніка, і твою роботу ну, навіть не видно. І доводилося устраювати оці от ситуації. Та за такою логікою у вас. Дуже зізнаюся в преступленні. Нам хватає криміналу і порушень якось. Якщо говорити про безпеку, то ну, от, безумовно. Друга сторона медалі – це наші маклауди, я їх називаю, пішоходи. Бо якщо навіть біля нас, коли закінчується зміна, то ми бачимо лави народу, який йде, прямо кидаючись під транспорт. І от становиться трохи жаль тих водіїв, які можуть постраждати із-за такої людини.
От є якась відповідальність пішоходів? Чи ви це от, ну, регулюєте? Звісно, є. Кодексом України про адміністративні правопорушення, саме статтею 127, є чітко прописані санкції та норми, за які настає відповідальність пішохода. Ну, також у правилах дорожнього руху. І що, ви когось оштрафували колись? Я нікого не знаю. Я навіть був такий прецедент цікавий зі своєї практики. Ми їхали на перехресті проспекту Металургів та проспекту Соборного. І на наш зелений сигнал світлофору, з боку порту Леніна, ну, Леніна зараз, ну, площі Запорізького, скажімо так, по проспекту Соборному їхали. І під'їжджаючи до проспекту Металургів перехрестя, у нас був сигнал світлофора зелений, а у пішоходів, ну, червоний, звісно. І один, от багато людей йшло на червоний, але побачили патрульний автомобіль, вони зупинилися, а от один чоловік, він, побачивши патрульний автомобіль, повернув голову в наш бік, подивився, що ми їдемо, і пішов далі собі на червоний сигнал світлофора, на свій, поперед нашого автомобіля, тобто буквально перед самим хоробра людина. Я б назвав це не хоробрістю. І що сталося далі? Ми зупинили цього пішохода, пояснили причину зупинки, чому звернулися до нього, пояснили, що він порушує все, на що людина дуже негарно відреагувала. Взагалі дуже було неприємно спілкуватися з таким. Ну, таких людей багато, взагалі, я маю на увазі таких порушників, вони ж за своєю природою такими, мабуть, повинні бути. От. І він дуже реагував негарно, він, тим паче, щоб поки ми з ним спілкувалися. Тверезий був? Мабуть, тверезий. Ну, ми його не перевіряли на алкоголь, але, ну, здається, що тверезий. І чим закінчилось це? Закінчилось тим, що людина, стоячи, якби, сміялася нам в обличчя і казала, що ми не тим займаємося, що є більш серйозні правопорушення. Більш того, він палив, стояв, ми йому зробили зауваження, це зупинка громадського транспорту. Він демонстративно ще й недопалок кинув під ноги. І все закінчилось тим, що на нього була складена постанова за порушення правил дорожнього руху за червоний сигнал світлофора. Було складено за те, що він палив цигарку на зупинці громадського транспорту. Також постанова окремо. А як ви особу встановили? А у нього була перепустка одного підприємства. А ви його металургійного обіскали? Обшукали? Ні, в цьому немає необхідності, ми не підозрювали його вчинення якогось злочину. Ні, сам добровольно показав, хто він є, а вдруг це перепустка, перепустка його колеги? Ні, там фотографія є, там є штамп. Печать. Чому самі поліцейські так зухвало їздять по дорогах, по шляхах? Не завжди ж вони женуться за якимось, ну, водієм? Ну, якщо є такі випадки, то краще їх ще фільмувати і скарги складати на поліцейських. Якщо дійсно а там... хто ж може на них скаргу скласти? От я бачу, незеться з такою 32 зуби, посмішка, хороший настрій, ну, як то кажуть, сміються там і пролітають з мигалками. Ну, це тут, в рамках того, ситуації. Що патрульна поліція, це ж не тільки рух, це ще виклики, які мають різного роду характеру. Сімейні сварки, грабежі, розбої, напади. Ми виїжджаємо, ми перші на всіх викликах. Нас викликають усюди. Сімейна сварка, чоловік завдав жінці тілесних ушкоджень, ножові поранення. Першими приїжджає патрульна поліція. І, ну, патрульний, отримуючи виклик, так, він може поїхати, тому що він бачить, що там батько побив сина, або ж наразі чоловіку ножем завдало тілесних ушкоджень, втекли, там приблизні прикмети, потрібно шукати цих людей, щоб затримати їх. Все ж дорожній рух. То яким чином його ще регулюєте? От розкажіть про камери, колись обіцяли їх поставити, і знаки стоять, а камери, як я розумію, ця система не встановлена. Ще про листи щастя. Камери те ж саме, в законі прописали, а насправді їх не закупили. Щоб їх закупити, це потрібна сертифікація. Сертифікація цієї відповідної техніки коштує теж грошей. І наразі єдиним вихідом, який ми бачимо зараз, як анонсував місто, вони хочуть запустити програму «Безпечне місто», щоб повісити свої камери.
свої камери, які будуть фіксувати саме порушення, правопорушення. Це співпраця з мерією, так? Так, так. Розумію. Так. Це гарно. Особливо, якщо хто має пам'ять, а я пам'ятаю Віла Рібу і Віла Бачу, такі древні, але були якісь вибори, і там місто на мільярд закупило камер, і вони були встановлені у кожній школі, у кожному приміщенні по 3-4, там їх досить багато було, і ніхто не може відповісти, де ці камери. Певно, на дорогах вони б слугували дуже гарно. Угу. Наводка. Так, дуже дякую. От бажаю вам, безумовно, безпечного руху, так, інтелігентних водіїв, великої зарплатні. І всім нам миру над головою. Дякую.